Всім привіт! Друга половина осені. В лісі тепло, сонячно, затишно та гарно. Але є одна маленька проблема. В цьому сезоні практично немає грибів. Ні білих, ні маслюків, ні глив, навіть опеньків дуже-дуже мало. А це відео-відповідь моїм підписникам, які запитували, навіщо нам грибний город, коли поруч ліс, напрошується сама собою. Хай там як, але на моєму грибному городі починаються гливи. Я вам зараз покажу це диво. Ось вони лізуть. Вологи, звісно, мало, тож вони лізуть або при землі, або із глибини колоди. Але найсуттєвіша відмінність від лісу – то це те, що вони все ж таки лізуть. І їх немало. І тільки завдяки нашим грибним городам, яких, до речі, не один, ми завжди маємо смачні та корисні гриби. Друзі, у мене на каналі стала доступна функція спонсорства. Тому, хто бажає підтримати мій канал матеріально, користуйтеся, будь ласка, цією функцією. Перший рівень спонсорства становить лише 35 гривень на місяць. Або можна задонатити на картку, номер якої я залишаю в описі під моїми відео. Щиро дякую кожному! Ось такі справи. А вирощувати можна не тільки екстенсивно, а ще й інтенсивно. І не тільки гливи чи печериці, а у мене працює і город із зморшками. Але його я буду показувати навесні через півроку. Тож, кому цікаво вирощування грибів та природа в цілому, залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, коментуйте. Це дуже допоможе мені в розвитку мого каналу. А я буду знімати та показувати вам ще більше цікавинок, ну а ліс з нами ще розрахується. До зустрічі, наших гачі багато, подорожі та експериментів!